Отже, друзі, ми повернулися в прямий ефір телеканалу НТН. Це ток-шоу «Мир чи війна» в студії разом з вами Юрій Вівік, Катерина Лисенко. Ми дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Отже, далі в контексті резюме. Так, фактично, підсумовуючи нашу тему, те, про що сьогодні точилися такі гострі дискусії. Можливо, дехто з вас навіть знайшов порозуміння в конкретних аспектах. Але, зрештою, в контексті висновку. З вас почнемо, пане Андрію. Висновок дуже простий. Якщо держава-господар, і ситуація, в якій вона зараз знаходиться, якщо є попит на придбання зброї, вона має її реалізовувати і заробляти на цьому. Делегувати право на вбивство і не чекати, поки хтось наведе порядок, який не можу вже навести з 91-го року. 30 років. А якщо держава не господар, вона не буде продавати цю зброю. Все інше – це від лукавого. Це бізнес. І держава має або його реалізувати, або має відмовитися від нього, якщо є інші можливості заробляти для свого там населення і так далі, для бюджету. Все. Пане Анатолій. Наведення порядку в країні. Дальше закон о усовершенствовании закона о самозащите, наработка судебной практики и потом закон о обороте оружия. И ваша фракция підтримує. Ваша фракція підтримує лише за таких умов, правильно? Ну, чому? Я за себе говорю. А як фракція буде рішати? Тут же ж є варіанти. Якщо говорити о варіантах, наприклад, зараз закон об обороті оружия теж можна прийняти, скажімо, де включимо спортсменів, включимо там інші моменти і так далі, які, ну, буде не той, який хочуть, скажімо, производителі і торговці оружия. Да, можна і такий, але я маю в виду за повноцінний, який все повністю і короткі стволи теж включить. Пані Ганно. Я хочу дати дуже просту, але корисну пораду нашим глядачам. От у нас крізь всю програму червоною ниткою проходила думка, що люди, які себе захищають зі зброєю, потім не можуть відстояти справедливість в суді і підпадають під відповідальність. Жертви збройних нападів також не можуть добитися справедливості. Але у нас у людей, які стають жертвами і відстоюють справедливість свою, є одна ключова помилка. Вони вважають, що якщо вони самі знають, що вони були праві, їм не потрібна допомога адвоката. Але так трапляється, що без адвоката до суду справа буває надходить вже абсолютно без можливості зібрати якісь докази, без якісного розслідування. І тому я раджу, що навіть якщо ви вважаєте, що ви праві, і все для вас очевидно, але ви стали жертвою злочину або захищалися, і тепер у вас є проблеми з можливою відповідальністю, обов'язково звертайтеся по допомогу до адвокатів. Пане Денисе. Коротко резюмую. Закон про зброю – це не питання про бізнес, а питання про безпеку кожного громадянина, який живе в Україні, працює, хоче займатися спортивною зброєю і тому подібне. Тому закон про зброю буде прийнятий цим парламентом, я в цьому переконаний, цим скликанням парламента. Але питання про легалізацію короткоствольної вогнепальної зброї в ньому стояти не буде. І це також питання визначено. Я думаю, що ми побачимо це в найближчий час. Найближчий час – це коли? Просто поточніть. Я думаю, що протягом найближчого 6 місяців. А легалізацію короткоствольної зброї – це перспектива років? Це перспектива років і поки що не визначено. А що має відбутися, щоб реалізувати такий законопроект? Ми з вами говорили про це сьогодні всю передачу. Це і питання безпеки, це і питання навчання, і зміни самої культури обігу і володіння зброєю, яке має бути однозначно підвищено. Дякую. 75% українців проти вільного обігу зброї, да? Це останнє запитування, короткоствольної. Так, і з цим теж, на це треба теж зважати, коли будете розробляти і ухвалювати законопроекти. Пане Володимире. Закон про обіг зброї має бути. Законодавче врегулювання цієї ситуації вже необхідно нашій країні досить давно. Єдине питання, що в цьому законі буде. Дуже важливо, щоб там були прописані ті критерії, які необхідні, які треба виконати українцям для того, щоб володіти зброєю. Дуже важливо, щоб там були прописані запобіжники, які у разі настання тих чи інших ситуацій допоможуть не потрапляти зброї до рук неадекватів, до рук кримінальних елементів і так далі. Дуже важливо, що парламент цього скликання розуміє цю ситуацію, парламент цього скликання виходить на відкриту дискусію, парламент цього скликання говорить про те,
відкрито з суспільством про ті питання, які є в цьому законі. Як, наскільки я розумію, відповідь на питання короткостволу в законі про обіг зброї, відповідь на це питання український парламент вже дав. Тою кількістю голосів, які дав. Піднімати це питання ще раз, просовувати когось намагатися якось на щось настроїти, то тут буде достатньо важко, бо там відсоток дуже маленький і треба напрацьовувати. Питання підняття культури користування в українському суспільстві, так воно дуже важливо, насправді у нас дуже невеличка кількість отих тренувальних центрів, де можна піти і підвищити свій рівень культури, володіння зброєю, різною зброєю, я зараз не говорю за короткоствол. Кількість таких центрів дуже маленька, його треба розвивати, треба напрацьовувати, треба давати можливість їм працювати для того, щоб громадяни попробували, постріляли, зрозуміли для себе, чи воно їм заходить чи ні. І дуже важливо працювати над інформаційною складовою. Дуже важливо правильно, чесно і коректно доносити інформацію до наших громадян відносно того, що в нас не стоїть питання про легалізацію зброї. У нас стоїть питання, впирається питання тільки відносно короткостволу. А короткостволу українське суспільство відповідь вже дало. Зрозуміло. Пан Мільков. Опять же, я хочу розкрити вопрос оборота оружия. Сказать, что у оружия есть не только функция самозащиты, но и много других функций. Это спортивная, охота, рекреационная и тому подобное. И не надо смотреть на человека с оружием, что это убийца, и он только ищет жертву для того, чтобы кто-то на него напал, либо он на кого-то напал. Люди с оружием – это абсолютно нормальные люди, адекватные люди, и это вежливые люди, в хорошем смысле этого слова. И, соответственно, это те люди, которые дорожат своим правом владеть оружием, и тщательно его охраняют и берегут. И в следующий раз, когда люди будут, когда уважаемые депутаты будут рассматривать закон, я бы хотел, чтобы они очень четко прописали там процедуру обучения владению оружием, чтобы ее нельзя никак было обойти. И тогда мы будем получать законопослушных граждан, владельцев оружия, потому что там будут изучать, надеюсь, право, прецеденты, которые были, в том числе как позитивные, так и негативные в украинском законодательстве. И тогда человек, который будет получать оружие, он четко будет понимать, что ему грозит в случае неправомерного применения оружия, как он может его применять правомерно, и какие у него есть вообще варианты использования оружия, не только самозащита, куда он может пойти тренироваться и делать другие какие-то функционал, которые присущи оружием. Окей, дякуємо. Спасибо большое. Пане Сачук. Сьогодні ми багато згадували про законопроекти, які відхилила Верховна Рада України. Крім того, що там було багато неточностей, неузгодженостей, неприйнятних речей, як для мене, наприклад, про нагородну зброю, найбільшою, напевно, проблемою було те, що він презентувався в залі Верховної Ради як компромісний. Саме це слово було сказано з трибуни. Я вважаю, що в таких питаннях, як зброя, як контроль обігу зброї, регулювання обігу зброї, не може бути якихось компромісів. Має бути чітка державна політика, мають бути чіткі правила, мають бути відповіді на всі питання. Тому я думаю, що зараз ми маємо, скориставшись уже досвідом, який в нас є, ще раз пройтись по досвіду гарному і поганому європейському, американському і ухвалити новий закон, в якому точно не буде пістолетів на вулиці. Зрозуміло. Почула. Ну, перш за все, хочу звернутися до телеглядачів. Ви щойно послухали про те, що ви проти свого права на володіння зброєю. Насправді, останнє соціологічне дослідження каже, що 65% громадян України вважають себе достатньо відповідальними, щоб мати у власності короткоствольну зброю для самозахисту. Я все потім розповім. Це перше. Ну, я можу сказати. Мені просто цікаво, хто провів. Да, окей. Давайте хвилину. Значить, перше. Друге, що ви маєте зрозуміти? Представники МВС не повідомили вам, який спосіб ви будете захищатися на вулиці, якщо вас будуть гвалтувати. Наприклад, в потязі журналістку одного з телевізійних каналів, здається, Інтера, намагалася зґвалтувати. Вона була позбавлена можливості захистити себе. Представники МВС не можуть сказати нам, що робити, коли до горлянки приставляють ножа і просять віддати гаманець, або просто штрикнуть ним на вулиці. Час прибуття поліції, в кращому випадку, в місті Києві, це буде 15 хвилин. Тобто, що 15 хвилин робити і кому дзвонити, невідомо. Тому моя порада всім. Перш за все, захищайтеся. Запам'ятайте, краще погано сидіти в суді з гарним адвокатом, ніж добре лежати в морзі. Залучайте адвокатів і боріться за свої права. Ви того гідні. Дякую гостям нашої студії за дискусію. Як завжди, різні думки, різні погляди. І
Я мрію, щоб хоча б в цій студії ми знаходили, доходили до консенсусу і знаходили спільну позицію щодо питань. Але це прямий ефір, різні гості, різні думки. Я дякую всім, побачимося наступної п'ятниці, 21:30 на телеканалі НТН. Юрій Бібі, Катерина Лисенко, всім дякую і добраніч.